Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу! Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими рецептами. Сьогодні розповім, що можна приготувати, якщо у вас залишилось картопляне пюре. Виявляється, додавши деякі інгредієнти, з нього можна зробити ситний та гарний пиріг. А пиріг – це не просто страва, а символ домашнього затишку та добробуту. Їх готували ще за часів правління фараона Рамзеса III. Отож, не будемо відставати і ми. Спочатку на пательню виливаємо 2 столових ложки олії і смажимо нарізану кубиками цибулю великого розміру або 2 звичайних. Коли цибуля стала м'якою, викладаємо до неї курячу грудку, нарізану середніми кубиками, у кількості 320 грамів. Смажимо при періодичному помішуванні до білого кольору. Після цього печимо та солимо за смаком. Приправляти обов'язково після того, як м'ясо побіліло. Тоді воно залишиться соковитим. Отже, доводимо курятину до готовності та викладаємо її в тарілку. Далі у тій самій пательні смажимо 500 грамів печериць, нарізаних шматочками, на столовій ложці олії. Доводимо гриби до готовності, солим, слідкуємо за тим, щоб не було рідини. Готові печериці висипаємо на тарілку. У мене залишилося 500 грамів вчорашнього пюре. І зараз я знайду йому використання. У миску з підсоленим та попеченим картопляним пюре вбиваємо 2 сирих яйця. Все розмішуємо, додаємо 200 грамів борошна і теж розмішуємо. Як бачите, я нічого не викидаю. Вчорашня картопля згодиться для смачного пирога. Беремо форму діаметром 24 см. Вистеляємо її пергаментом. Викладаємо картопляне тісто, акуратно його розрівнюємо, а посередині робимо виямку, щоб помістити туди грибну та м'ясну начинку. Спочатку викладаємо шматочки курки і трохи притискаємо їх, а потім шар грибів, далі знову притискаємо та розрівнюємо. Розігріваємо духовку до 180 градусів та випікаємо пиріг 30-40 хвилин, в залежності від духовки. Не забудьте накрити форму фольгою. Далі виймаємо пиріг з духовки, знімаємо фольгу і покриваємо його шматочками моцареллі. Сиру треба взяти 200 грамів і краще той вид, який пасує до піци. Проте, якщо моцареллі у вас немає, підійде і будь-який інший сир. Після цього пиріг знову ставимо у духову шафу на 10-15 хвилин, щоб розтав сир. Далі, доки виріб теплий, акуратно знімаємо з нього пергаментний папір. Ось такий ошатний пиріг у нас вийшов. А який він ароматний та смачний, ви собі не можете уявити. Обов'язково приготуйте його, тим більше, що така страва підходить як до свят, так і в будні. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Також натискайте на дзвіночок, щоб першими бачити нові рецепти. Смачного та продуктивного вам дня!